16-річний Микола Осадчий навчається у Лиманівській загальноосвітній школі. Хлопець розповідає, семінар нагадав йому військово-польові збори. Однак інструкторів з бойовим досвідом бачить вперше. Вони цілком повністю розповідаються. Я їх з цього моменту я їх почав більше розуміти і розумію, що вони пережили. Володимиру Тищенку 14. Говорить, до цього не тримав у руках зброю. Ділиться враженнями. Я навчився розбирати та складати автомат. Мені сподобалось накладати шви. Потім вчилися на ножах битися. Семінар-тренінг «Джура-оборонець» організували на честь пам'яті воїнів, які загинули у Донецькому аеропорту. Ветерани підготували 5 різних локацій. До кожної по черзі підходять групи школярів. Перша локація – збирання та розбирання автомата АКС-74У. Інструктор Олександр Обуховський пояснює школярам, як правильно поводитися зі зброєю. Це треба рухатися, так? Автомат бойовий. Можливо, лишилися патрони. Так? Перше, що ви робите, це розгибається магазин. Друге, що робиться, знімається запобіжник. Якщо є патрон в патронник, він не вилітає. Контрольний все. Бачите, проходиш на збор. Це залежить від дитини. Деякий треба там 2-3 рази пояснити. Чомусь не знаю чому, але дівчата трошки його сприймають швидше. Тобто вони, да, от сьогодні дівчинка була взагалі, ну, просто вау, красуня, молодець, розібрала маленька, але ну, працює. Є хлопці, котрі начебто вже і розбирали, але трошки важче дається. Також школярі стріляли з пістолета та автомата у електронному тирі. Після цього один з інструкторів Сергій Гусіді продемонстрував майстер-клас з домедичної підготовки. Затуляє, так? У нас червоне, вона затуляє. З одної сторони перевернули, провірили, чи є кров. Нема крові, або є кров, значить вазної, значить, з тої сторони затулили. Затулили, вже кров не буде текти, не буде повітря туди попадати. Сергій Гусіді розповідає, зацікавився медициною під час мобілізації. Саме тоді кілька разів під час бойових дій допомагав пораненим побратимам. Зараз передає досвід дітям. Дітей горять очі. Ми їм розповідаємо з життя, приклади з реальних бойових дій, де ми, як ми стріляли, як ми надавали допомогу, евакуїрувались. Це після інструкторські такі у нас ще є бесіди, ми з дітьми ділимось. Воно їм цікаво, а як, ну, вони нам задають питання, як ви робили, як далі. Далі при виборі професії, виду діяльності, вони вже будуть враховувати те, що ми їм надали, які знання. Тому ми намагаємось поєднати ці знання військові з цивільним життям, де може щось їм знадобитися. Окрім згаданих локацій, школярам продемонстрували вибухонебезпечні предмети з інструктажем безпечної поведінки, а також показали майстер-клас з козацького та військово-прикладного багатоборства. Володимир Степанов, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.